На Кіровоградщині не працюють близько третини пунктів вакцинації. Зі 121-го щеплення від ковіду роблять тільки 85. Не відкрилися пункти переважно у маленьких селищах та селах. Щоб вакцинувати, з районів люди змушені їхати до міста. Тим самим провокуючи додаткові черги в поліклініках. Найбільші незручності відчули передусім маломобільні категорії населення. Відповідальність за зрив початку п'ятого етапу імунізації вода перекладають на місцеві органи влади. Ті буцімто не спромоглися забезпечити громади належними умовами для вакцинації. Водночас в облдержадміністрації запевнили, всі без винятку пункти щеплення розпочнуть роботу впродовж кількох днів. Різні є фактори. Є і не готові амбулаторії, є і ще не вивчені групи, які мають вакцинувати і проводити щеплення відповідною вакциною. Є, от як сьогодні нам в одній з громад сказали, що є в них якісь там адміністративні такі чинники, що в них там вони не перереєстровані ще за тим кодом, яким необхідно, і тому вони не можуть. Є дуже багато чинників, які ми ще, можливо, і не знаємо, чому вони не відкрилися.